Перехідний вік для кожної людини є віком, коли закладаються основи світогляду і поведінки дорослої особистості. Чимало у поведінкових стереотипів, які формуються у цей час, залежить від сприйняття підлітком своєї зовнішності і внутрішньої індивідуальності, а також сприйняття оточуючими людьми, зокрема ровесниками. Тому для кожної юної особистості важливо почуватися у колективі на рівних. Нерідко у будь-якій компанії, чи в класі, чи під час позашкільного спілкування, дитина, яка фізично нерівномірно розвивається зі своїми однолітками, може стати об'єктом підвищеної уваги, який приносить дискомфорт і навіть може спричинити виникнення у підлітка різноманітних комплексів, які з часом можуть відбитися уже в дорослому житті. Загалом відставання у розвитку чинить і негативний фізіологічний вплив. Та вчасно звернувшись за допомогою до лікаря-ендокринолога, можна повернути комфортне відчуття дитини у колективі однолітків, а також рівновагу й упевненість в собі, а це основні передумови формування особистості. Лікар-ендокринолог обласної дитячої консультативної поліклініки Лілія Зелінська запевняє, що кількість дітей із затримкою у фізичному розвитку є проблемою не тільки нашої області, але й усієї держави. Часто до обласних ендокринологів із цією проблемою звертаються і мешканці Калуша і Калуського району. За статистикою, патології росту є другим за кількістю усіх мезологій ендокринної системи. За фізичний розвиток в організмі людини відповідає визначений набір гормонів. Інтенсивність росту і розвитку організму залежить від кількості і співвідношення цих гормонів. Тривожним сигналом для батьків має стати, зокрема, те, що дитина росте менше, ніж на 5 см на рік. При цьому такі норми встановлені і для хлопчиків, і для дівчат. При першій підозрі батькам варто відвести дитину на консультацію до лікаря-ендокринолога, адже часто трапляється так, що зони росту дитини закриваються і нічим зарадити уже не можна. Кожний період росту закривається певна категорія кісточок. Їх найлегше оприділити на долоні дитини. Через те практично майже всіх діточок, які до нас звертаються з цією проблемою, ми направляємо на обстеження на рентген китиці руки, де найбільше видно закриття зон росту для даної категорії дітей. Тоді ми вже можемо оприділити, чи це є конституційна затримка росту, чи тут є якась інша проблема, де треба визначати і рівень гормону росту, і стимуляційні проби, і, можливо, ще якісь інші обстеження. Можливо, треба обстежити щитовидну залозу, можливо, треба обстежити якісь внутрішні органи. Це все реально зробити в нашій обласній консультативній поліклініці. Не треба десь їхати далеко за межі України, не треба їхати у Київ на обстеження. Це все можна зробити в нас в Івано-Франківській обласній консультативній поліклініці. Стурбованість батьків на проблеми розвитку дітей особливо загострюється після медичних оглядів в лікаря-ендокринолога в школі, коли медики відмічають відставання від ровесників, яке з кожним роком збільшується. Особливо відчувається різниця у фізичному розвитку наприкінці і на початку навчального року, коли за літо дитина під впливом тепла, відпочивши, виспавшись та споживши свіжі молоді продукти, активно росте. Важливо звернути увагу 12, 13, 14 років, тобто це є період статевого дозрівання. Є багато дітей, які і мають сповільнене статеве дозрівання, в них пізніше розвиваються вторинні статеві ознаки, і тоді і особливо є відставання у фізичному розвитку. Нам спочатку треба, щоб правильно працювала вся ендокринна система, і тоді буде виділятися достатня кількість гормону росту, і всі ендокринні органи будуть працювати злагоджено. Тобто особливо важливо період статевого дозрівання – 13, 14, 15 років. Є багато таких дітей, які спочатку ростуть швидко, але потім у них закриваються зони росту і ріст їх припиняється. Значить, тут також важливо звертатися до ендокринолога, тому що буває таке, що мама, от 16 років приходять батьки і вважають, що дитина ще би мала рости. Але, на жаль, дуже багато є таких випадків, що ми робимо рентген руки, а зони росту вже закриті. І в цьому випадку ми також не можемо вже дитині допомогти. Бо коли зони росту закриваються, на жаль, тоді ріст дитини припиняється. Тобто, коли дівчатка чи хлопці
надто швидко також ростуть на початку і дуже швидко дозрівають, в них також швидко закриваються зони росту. І це також деколи є такою, ну, можемо сказати, навіть і проблемою, бо діти не завжди виростають на той ріст, на який вони розраховують. Однак і тут не варто відразу бити на сполох. Остаточно визначити, чи справді і наскільки дитина відстає у фізичному і статевому розвитку, допоможе тільки фахівець-ендокринолог. Крім того, є чимало факторів, таких як спадковість чи певні захворювання, які можуть позначитися на розвитку організму. Ріст дитини – річ малопрогнозована, тому батькам варто пам'ятати, що не завжди дитина росте так, як їм хотілося б. Не кожна дитина у сім'ї росте так, як і попередня. І навпаки, не завжди у родині, де кілька поколінь були низького зросту, дитина має бути невисокою. Мезологія має і певний віковий поділ. Відомо, що дівчатка в 12-11 років розвивається швидше від хлопчиків. Тому спочатку затримка у розвитку помітна саме у дівчат. Хлопці звертаються до медиків уже пізніше. Однак, якщо дівчинка зможе дати собі раду з низьким ростом, то для юнаків це може бути дещо складнішим. Першим кроком для подолання проблеми має стати діагностика. Варто звернутися до будь-якого лікаря-ендокринолога за місцем проживання, який скерує батьків і юних пацієнтів у правильному напрямі. Для того є щорічні огляди спеціалістів і в тому числі ендокринолога по місцю проживання. Звичайно, не в кожному районі є ендокринологи дитячі, але і ендокринологи дорослі також знають цю проблему. Вони також ведуть статистику і вони займаються цією проблемою. Значить, вони тоді просто скерують в правильному напрямі, куди далі мамі йти, які обстеження зробити. Тоді це обстеження можна зробити по місцю проживання і до нас вже приїхати з частково обстеженими дітьми. А далі ми вже будемо дивитися, чи ми можемо спочатку поспостерігати у амбулаторно, чи обов'язково цю дитину треба для подальшого обстеження госпіталізувати на стаціонарне лікування. Нам важливо спочатку обстежити. Значить, для цього буквально небагато часу, буквально 7-10 днів. Ну, по-перше, ми госпіталізуємо для чого? Для того, щоб знайти хронічні вогнища інфекції. Для того, щоб визначитися, що було причиною того, що дитина почала відставати в рості. Ми обстежуємо все, всі органи, і серденько, і особливо голову, і захворювання внутрішніх органів. Ну, і заодно ми визначаємо рівень гормону росту. А от для того, щоб ми не проводили стимуляційні проби в амбулаторних умовах, все ж таки їх варто зробити в умовах стаціонару. Тому що тоді дітки залишаються під спостереженням медперсоналу. В обласній консультативній поліклініці працює центр стимуляції росту. Спеціалісти центру ведуть облік усіх дітей, які звертаються за допомогою, прописують лікування і відстежують його ефективність. Один курс лікування триває 3 місяці. Після цього проводять повторне обстеження і лікування відповідно до динаміки, змінюють, коригують або ж залишають без змін. Однак таке лікування має змінити стиль життя не тільки дітей, але і їхніх батьків. Адже дитині потрібно рівномірні фізичні навантаження, плавання, масаж та збалансоване харчування на білковій основі. Раз у 3 місяці батьки на повторний огляд звертаються до нас у поліклініку. Ми проводимо антропометрію, виміряємо ріст, виміряємо вагу, визначаємо сигмальне відхилення, дивимося за динамікою росту і, якщо не треба дальшого обстеження, далі продовжуємо лікування, розписуємо ще наслідуючі 3 місяці. А дома важливо, щоб, так як і я говорила, була фізичне навантаження, турнічок, стрибки, при можливості плавання, при можливості лікувальна фізкультура, яка включає в себе масаж м'язів спини. Це також можливо і реально зробити в домашніх умовах. Ну і вітамінотерапія, а особливо здоровий сон, спокій, відпочинок і збалансоване харчування. Побутує хибна думка, що нормалізація росту і розвитку лікується тільки з уживанням гормонів росту. На це часто не погоджуються батьки. Ендокринологи спростовують думку, наголошуючи, що далеко не кожній дитині із затримкою розвитку потрібні гормони.
Гормональні препарати легкі у введенні і добре засвоюються та переносяться. Діти, які приймають сучасні гормональні препарати, добре ростуть. Вживання гормонів може дати до 1 см приросту за місяць. Однак до радикальних методів вдаються, коли затримка фізичного розвитку набуває ознак серйозного захворювання. До решту дітей прописують вітамінізоване лікування. Більшість дітей нашої області не отримують гормон росту, тому що нема необхідності в цьому. Діти, які відстають у фізичному розвитку, отримують стимулюючу вітамінотерапію. Тобто це не є антибіотики, це не є якісь препарати, які би могли зашкодити. Ну, звичайно, всі препарати є медичні препарати, і їх безконтрольно вживати, звичайно, не можна. Їх треба вживати тільки по призначенню лікаря. Але для стимуляції росту потрібен курс вітамінотерапії, тобто певні вітаміни, які впливають на правильний фізичний розвиток, статевий розвиток і закладку, і розвиток всіх внутрішніх органів в правильному порядку. На щастя, зараз працює програма, і діти, які потребують введення гормону росту, яким підтверджений діагноз гіпофізарний нанізм, тобто недостатнє виділення гормону росту гіпофізом, значить, ці діти отримують гормон росту безкоштовно, в достатній кількості. І через то ми все ж таки закликаємо на батьків нашої області. Лікування при потребі гормоном росту є безкоштовне, якщо воно потрібне. Звичайно, не кожній дитині потрібно введення гормону росту. Можливо, є багато дуже дітей, які отримують просто вітамінотерапію і лікувальну фізкультуру. Але тим дітям, яким належиться введення гормону росту, діти нашої області отримують його безкоштовно. На Прикарпатті створено усі належні умови для того, щоб успішно долати затримку фізичного і статевого розвитку у дітей і підлітків. Та щоб пройти довгий і подекуди важкий шлях, наздогнати своїх однолітків, дитина має відчувати підтримку сім'ї. Поряд з лікарями слідкувати і по-своєму лікувати дитину мають рідні і друзі. Повага у родині, ставлення до дитини як всебічно розвиненої неповторної особистості, впевненість у її силах поряд із медикаментозним лікуванням і фізіотерапією дозволить їй крокувати в ногу зі своїми однолітками і побороти нерівномірний розвиток. Якою б не виросла дитина, вона прекрасна і неповторна, і тому не позбавлена права на щастя.